Мова не напрягається. О, Катя, ти можеш трошки пізніше? Ти любиш це робити, я знаю. Окей. І так, будемо розпочинати. Я всіх вітаю. Мене звати Ілля. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Моя ціль тут, щоб ви трошки відпочили, трошки отримали гарні емоції, познайомилися, отримали новий досвід. Хто був на літній школі, там був Павло Рожков. Одразу скажу, що я не Павло Рожков. Павло Рожков – це легендарна людина. Взагалі. Він неповторний, він один такий в світі. Я трошки по-іншому все проводжу. Я постараюся не повторюватися, давати вам нові вправи і новий досвід. Як ваш настрій з самого початку? Супер! Окей. І так, ми розпочинаємо. Перша вправа буде на знайомство. Я знаю, що ви не всі ще друг друга знаєте, і тут є мета, щоб ви один з одним познайомились. І так. Як виглядає вправа? Я беру один любий предмет, який є у мене при собі. Наприклад, це може бути чехол від телефону, це може бути ключі, якась записка, бумажка, листочок, камінець, любий предмет, який ви можете для себе знайти. Ви підходите до людини, кажу, добрий день, мене звати Ілля, я з Києва. Мене звати Вячеслав, я з Калі. Калі, окей, будемо знайомі. Я даю тобі свій чехол, а він дає мені свої ключі, да? Не всі. Всі ключі дав. Окей. Далі я йду до наступної людини. Кажу, добрий день. Як вас звати? Олена, я Ілля з Києва. Це ключі В'ячеслава Цокаля. І так треба ходити мінятися. Тобто ви повинні пам'ятати, чий предмет у вас. Я вам кажу одразу, через 5 предметів ви будете ходити і казати, мені сказали, що не знаю, чиє це. Я просто вам передаю спадок. Може бути таке. Ваша ціль – походити, познайомитися, поспілкуватися, отримати гарні емоції. Добре? Починаємо через 3, 2, 1. Поїхали! Добрий день. Я Мирослав з Сокаля. Я Світлана. Звідки? Потапіло. Все, вам жуйка. Добрий день. Я Мирослав з Сокаля. А це бірка Світлани з Полтави. Мені Олена з Харкова. Світлана з Полтави. Добрий день. Я Микола. Так, звичайно. Я Дмитро. Хмельниччини. Мирослав Сокаля. А це Світлани. Пане, добре. А це от Дмитра. А це ось Людмила з Києва. Добре. Оце Жанни з Миргорода. А це Катерини Марецької. Ой-ой-ой. Тетяни. Це Катерини з Марепи. А я Мирослав з Покаля. Я Володя з Рівне. Це з Рівне від Віктора Годимовича. Андрія Костич. Я Мирослав Сокаля. А це Володимира з Рівного. Я Олена Рокаркова. А це Кристина з Сокаля. Кристина. Один-один. Що Христина? Сокаля, як Катя, а Христина? Окей, хто мене чує?
То ми що, ми зараз будемо продовжувати. Казали, що ти з Стокаля. Зупиніться. Окей, зараз буде наступна вправа. Вправа називається базар. Вона виглядає так. Предмет, який у вас в руках, треба віддати його кабаністю, да? І зараз буде так. Галя, чекол твій, ти з Дніпра забери. І отак вам треба рівно за хвилину зайти. Вони моє. Поїхали, у вас хвилину. Казали Мирослава Гесика. По Володимира. Якогось з Рівного. Перекрутало. О. А це в тому? Моя жуйка. Дмитрий Валерій, чи Петра? Мирослава. Мирослава? Мирослава, це ваша? Так. Тамара Гірська. Це з Андрію перехрестили. Окей, окей, окей. Так, зараз буде бюре з загублених речей. Що, часи, да, часи повертайте. Є можливість швидко убіжати, якщо у вас щось ценне, то можете швидко показати, як ви швидко бігаєте. А бумажечка якась рожева, хто їй давав рожеву бумажку? А це чи є? Андрій Злуцька. Є Андрій Злуцька у нас? Але Андрій Злуцька. То не моє. Значить, це не Андрій Злуцька. Хто рожеву бумажечку дав? Я думаю, якщо я не поверну бумажечку, то це страшно. Окей, ще предмети. Катерина з Харківщини, Орєх. Хто за желудями ходив? І не з Харківщини. Ви з Харківщини, Катерина, ловіть. Таня з Харкова, бенджик, забріть свій. А, да. Вже й забув, що віддали. Окей. Окей. Добре. Зараз трошки розрізняємося з вами. Будь ласка, станьте по парах, але люди повинні бути, які ви не знаєте їх. Вони не з вашої команди, не з вашого оточення. Але це повинна бути людина з кожного на вас зросту, ваги і бажано жінка жінкою і чоловік чоловіком. Добре? Якщо ви вчора пили, у вас є перегар, то давайте зробимо, який теж є перегар. Ящик, ти де? Давайте до мене. Окей, зараз буде звичайна розминка в пара. Ні, навпаки, чоловік чоловіком, жінка жінка. Що, дівчата, познаходили собі? Шукайте. Окей, я роблю з ящиком, а ви повторюєте за мною, добре? Перша вправа, саме приємне, яку мені робили, повертається спиною і починаєш робити масаж. Масаж, добре, робиш. Добре, двома ручками. Пам'ятаєте, що після цього вам будуть робити масаж? Можна побити трошки кулачком. Добре, побіляється. Ого. А не можна. Давай, Злата, давай. Окей. Стали. Руки на плечики поклали. Ти не мені клади. Клади. І перед стіляємо, станемося. Можете поширше.
Добре. Дали. Один до протиклону. Ножку по центру до ноги. Дали ручку і прогнулися. Так, ручку не відпускати. Може бути травматично. Для обох, так. Окей, встали назад. Добре. Ножку праву дали в ручку. Чим вище піднімаєте, тим краще тягнеться. Не падать. Стоять. Поміняли ножку. Давай. Акуратно. Давайте, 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 давайте. Окей, взялися в замочок. Зараз. Трошки на себе. Якщо не важко. Якщо не важко. Окей, саме складав право на сьогодні, стали спинкою, взялися в замочок, треба присісти. Присісти, і головне не тільки присісти, а ще встати потім. Це ключове завдання. Готові? П'ятки не відриваємо! Треба присісти і встати. Розуміло? Скажи, щоб п'ятки не відривали. Так, спинками, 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 добре. Присісти тільки з чотирьох, так, правильно. А ви ноги вперед виставте. Вперед, о! І п'ятки не відривайте. О! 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 Трьох як слайксу йде. Давай. Нормально у вас вийде. Я думаю, буде стало. У вас вийшло? Огонь. Окей, 16 людей. Я хочу побачити 16 людей групи. Пробуємо ту ж саму вправу. Потрошку збільшуємо людей. Потрошку. I love my script to you, but there's no classic. Okay, 32 людини група. Оглядуйте, що більше. Підійдіть цю групу. Давай, треба присісти.
Всім доброго ранку, такі у нас активності. Самого ранку був майстер-клас від програми Президента України «Активна партія». Доброго ранку, що тут у нас відбувається вже? Презентація проєкту Президента України «Активні парки» і майстер-клас від громадської організації «Мультиспорт». І зараз нас присідає одночасно 64 людини, або навіть більше. Так, всі готові? Давайте, починайте. Я подивлюся, як ви робите. А хто? Раз, два, три, да? Один, два, три. Оба. Добре. Два. Три. Отакі у нас дружні і круті люди. Чотири. А давайте тепер, не на цифри, а на складки оцінюють школи 2024. Давайте? Вставайте ще раз. Вставайте. Ноги завтра можуть боліти, знаємо. Давайте. О! Присідайте. Сі! Я! Шко! Ла! 20! 24! Добре! Окей, підходимо ближче до сцени. Підходимо. Так, подарунки всі люблять. А виігрують подарунки всі люблять. Да, окей. І так, оскільки ми розмінялися, зараз будемо змагатися в самому олімпійському виді спорту. Хто вгадає, що це? Чувачі! Які ще варіанти? Греко-римська, регбі. Потримай. Саме олімпійський вид спорту. Камінь, ножиці, бумага. Окей. Всі знають правила, да, у нас є бумага, ножиці і камінь. Вам треба в парах зіграти, перший раз просто попробувати. Давай. Граємо, хто програє, три присідання робить. Давай. Граємо, хто програє, три присідання робить. Давай. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Отут гарно, о, це мені подобається. Одного переможця, наприклад, я підходжу до Кристини, кажу, давайте зіграємо камінь, ножиці, бумагу. Ми граємо, раз, два, три, раз, два, три. Ага, Кристина мене виграє. Я стаю за Кристину і починаю за нею вболівати. Кажу, Кристина, молодець, Кристина, мастер спорту по камінь, ножиці, бумага. І Кристина йде до іншого партнера. Виграє його. Так, Кристина виграє всіх поки що. Кристина всіх теж цьому ріжуть. І ми так створюємо, і ми вболіваємо, зрозуміло? Наприклад, є, як його звати? Микола, за ним три людини. Микола... А як програє? Стаю кінець. Доїхся. Микола виграє Кристину, і всі, хто стояв за Кристиною, йдуть за Миколою. Зрозуміли? І потім одна людина у нас залишається. Все добре. Все заново можете вставати. Раз, два, три, почали. Ну,
Давай, зараз. Пара, пара є, пара є. Давай, давай. Мала. Молодець. Як там йога? Ти маєш грошима поділитися. Аню, Аню. Я жартую. Так. Це Анна Григорів проводила зранку йогу. Я знаю, чим сподобалося, бо йога не легка. Але сподобалося. Будемо бачити завтра, чи хтось прийде. Хтось на йогу, хтось на ходьбу. Ні, вони були багато людей. Я ж бачив. Але вони просто не знали, що їх очікує. Я сказала, вони спізнили. Ти я сказала, хто завтра спізниться, 20 відпускань. Подумаю, вони не прийдуть. Плата проти Тетяни. Давайте, щоб пробіли купу, щоб я бачив, хто за злати, хто за дітями. Так, я хочу чорчати. Окей, це смітні бати, злати. Проти Тетяни, команди. Один. Ми граємо до трьох перемог. Добре? Три. Чувачі! Чувачі! Давайте Тетяна, ви раді? Команди, як не буде? В одне велике коло. Вставайте, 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 вставайте. Я тут думаю, мечтаю. Мама, я зайти в день. Окей, окей. Я хочу, щоб ви всі зробили ось так. Ви повинні встати приблизно на половину руки. І з'єднати ладоні. Отак. Добре? Ліва і справа. Ліва і справа. З'єднати ладоні. Так, стаєте? Окей, всі зробили, так, всі з'єднані. Таке дуже просте завдання. Всі мене чують, так? Всі мене чують. Таке дуже просте завдання. Вам треба отаким колом, як ви є.
дійти до ось того червоного кошика, всі його бачать. Там присісти 5 раз і вернутися назад. Добре, руки не можна роз'єднувати, ви єдине ціле. Готові? Дуже просте завдання, дуже. Далі буде складніше, я одразу попереджаю. Окей, 1, 2, 3, пішли. Окей, всі повернулися, да? Як вам? Тяжко було, не тяжко. Платошки у кого схотіли? Ні у кого, так? Все нормально. Окей, ви трошки поскладні у вашу задачу. Мене є гості. Що ми робимо з гостями? Ми видаємо вам один гость на людину. Цей гость. Треба встановити собі в ладонь, а сусід справа накриває ладошки. Накривати. Сліво. Так не доби так сильно. І отак ви повинні, тобто сліво ви накриваєте, а справа ви підставляєте ладошки. Розуміло? Це не боляче. Ну як, відносно. Це не проб'є вам руку точно. Якось так. Справа на вас давлять, сліво ви давите. Справа ви давите, зліва на вас. Я а тут нам поки має бути. А якою стороною? А чи не робити? Так, там. Ще чоловіки у вас пропалися. Але їх тут треба. Мене везде а, значить там навпаки. Ви справа давлять на вас зверху, а зліва давите ви. Всі стає. Справа на вас. Давай. Правильно. А що це за халтура? Що це за халтура? О, лайфхаки. Та в Ютуб буде. Я не бачу.
Ольга Анатольевна. Не халтурим, не халтурим. А то що таке? Окей, всім як вам права? Що можу сказати? Як вам права? Супер, ви усіх, так? Ну, в принципі, неприємно, так було. А що це? На що це схоже з нашого реального життя? Хто може сказати? Уїдки. І вам вже потрапити раз. А що схоже? На гостре відчуття. А що це? На гостре слово. На ігловкалування. На гостру роботу. На гострий гостю. Добре. Я думаю, що це схоже на нашу роботу. Схоже? На колектив. Ми всі йдемо до однієї цілі. Йдемо до кошика, там присідаємо, повертаємось. І ми всі під час нашої роботи один на одного давимо, так? Хтось давить своїм гостям, хтось приймає гость, це теж є. І це не можна перебарщувати, я думаю, що ви зі мною гость. Не можна завжди сказати, от я всіх гостів витримаю, дави мене. І тому що в тебе рука продавиться, і все, ти не зможеш далі йти, так? Але і давити сильно також не можна. Тому що у всіх у нас є мінуси. Ми все одно давимо наших партнерів, проходей, наших колег. Ми все одно на сім'ю сім'ю не віддав, але цим перебачують теж творчі. Ну, пам'ятайте, що ви в ваших колективах одне ціле, у вас всі є цвяхи, віддавайте один одного. Окей, підходимо сюди до мене. Гості можете тобі залишити, можете віддати, як хочете. Давай. Підходимо, підходимо, підходимо. Добре. І так, важливе об'явлення, кому треба проштампувати відрядження, будь ласка, за півгодинки, ближайші, принесіть Галині Анатоліївні свої документи. Добре? Але мене розбігається, ми продовжуємо далі. Хто ще хоче виграти приз? Є такі? Так? Окей, є такі.
Ми взагалі передали вам більше призів, але вони ще не дійшли до мене поштою, але потім вони вам роздадуться. Окей, дуже проста гра. Дуже проста гра, ми не грали в літній школі. Я роблю... Я роблю руками ось так. Ви виграли сім. Вона чемпіон, стрижіться неї. Вона виграє вас цю. Ну, да, я роблю нема. Ось так, коли мої руки пересікаються, треба хлопнути вам. Може, вона вчора шізом зайшла? Перебітіруємо. Нема, тут троє людей. Перетіклись. Ще раз. Ага, не перетіклись. Окей, якщо ви хлопаєте, я не пересік, ви вибуваєте. Якщо я пересік, ви не хлопнули, ви теж вибуваєте. Зрозуміло, так? Граємо до одного переможця. Всі готові? Так, іти. З першого разу не можна, давайте. Я пересік тільки що, так? Да? Так. Да. Окей, поїхали. Це був пробний, розмялися. Поїхали. Хто хлопнув? Майже всі, все, вибули. Можете стояти тут, але просто не хлопати. Окей, далі? Підняли ручку, хто грає з нами далі? Ага, окей, поїхали. Опісля не болить рука. О, так, Анжела, привіт. Привіт. Зараз дограють гру. 3 хвилинки. Я підключуся до GBL-ки. Так. І зможете розказати людям. Я якось поверну телефон до людей. Добре. Добре, зараз ми скажемо. Гуго. Єс. По одному висікаємо. Єс. Чемпіонка ви була. Поплодували чемпіонки. Добре, ті, які грають, давайте на сцену. Щоб всі вас бачили, щоб всі засуджували вас, коли ви хлопаєте або не хлопаєте. Ясік, ти що, прийшов далі? Вже я Анжела, ти зможеш мої підключити. Окей, окей. Ми, Анжела, ми закінчуємо і одразу ти. Ви всі їх бачите, да? Ви бачите мої руки. Якщо ви бачите, що вони не хлопають, можете казати, вони не хлопають, або вони там хлопають чуть-чуть багато. Окей, Кристина, логіка для мікрофона. А дівчинка зійшла, а? Окей, нас це менше і менше. Була, зражався як лев, добре. Це майже на восьму, так? Поїхали. Хлопчик. Добре, любимо чесних людей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість людей залишилось. Поїхали. А, всі побігли. Окей, троє. Троє, окей. Нас один з трьох, якщо перемагає дівчина, суперприз. Суперприз. Окей, і... Мінус. Окей, це фінал, давайте підтримуємо. Супер, як вас звати? Олена, чемпіон. Сергій непереможний. Окей, поїхали. І... Єей! Сергій молодець, Олена. Ластіле.
Ваші? Сергій, кепочка. Кепочка. Так... Мені сказали, таких ні у кого нема взагалі. Кроме Злати. Ви і Злата. Я пообіцяв супер подарунок для дівчини, да? На жаль, наші подарунки ще не доїхали, але Галина Анатоліївна, можна шубу виділити її, да? Одненько. Окей, шуба виходить для Олени, для переможниці. Потім забери, обов'язково забери шубку собі. Добре, окей. У нас є наша учасниця, яка хоче приєднатися до нашої конференції по участі. Я відключився. Як називається? Джибрель. Зараз. А ну щось скажи. Щось мені не... Щось воно включило, але... Паті бокс, під'єднано. Під'єднано, але... Ну, зараз. Тоді зараз зробимо так. Якщо не включиться, просто мікрофон припідставимо. Поки що стояти. Але повинна у нас працювати наша колонка. А є варіант, що Zoom? Типу дзвінок? Ти не повинен. А давай тако. Так, Анжела, ну щось скажіть нам. Всіх вітаю. Чутно? Так, зараз ми тільки вас повернемо, от, щоб ви бачили людей. Я не знаю, а мене бачать? О, друзі, всіх вітаю, вас так багато. Мене звати Анжела, я президент громадської організації «Об'єднані спортом» «United by Sport». Підніміть ручку, хто взагалі про нас чув. О, так вас багато, і всі про нас знають, так? Да? Окей, ми займаємось розвитком фізичної культури, вчителів фізичної культури і залученням дітей та молоді, дорослих до фізичної рухової активності, до здорового способу життя та ментального та фізичного здоров'я. Я вітаю всіх з відкриттям осінньої школи. На жаль, не получилось до вас приєднатися офлайн, але онлайн я з вами буду спостерігати та наша команда за всіми днями вашої активності. Сподіваюся, у вас все пройде дуже класно, цікаво, інноваційно та позитивно. І від нас невеличкий такий подарунок буде, це набор спортивного інвентаря, але він дістанеться тому, хто виконає декілька таких не дуже складних завдань. Перше, ви маєте бути підписані на United by Sport на соціальній мережі Facebook та Instagram. Можете починати одразу підписуватись, я буду від сьогодні дивитись, хто підписався, і рандомно потім визначимо серед вас переможця. Друга умова, ви маєте поділитись кожного дня вашої осінньої школи якимось відео або фото з тегами осінньої школи, Інституту модернізації та United by Sport, обов'язково нас тегніть, щоб ми також подивились, хто все ж таки приєднався до цього челенджу. Тому чекаємо на ваші дописи, ваші сторіс, Instagram та Facebook. Ще раз повторю, підписані на United by Sport має бути та допис кожного дня вашої активності осінньої школи. Всім зрозумілі умови? Так, дякую. Нам, мабуть, треба якийсь вибрати хештег спеціальний. Ну, осіння школа United by Sport.
UBS можна скорочено. Давайте ми з Мирославом погодимо, як правильно підпис має, хештег має бути. І з вами колеги поділяться вже на місці, на локації, як це має бути тегнуто. Добре? Добре, дякую. Щодня йде хоча. Переможець питають, як операція, чи треба всі три дні. Всі три дні обов'язково, щоб ми бачили вашу активність. Переможець обереться рандомно із тих, хто буде підписаний на нас та зробить дописи. Тоді все зрозуміло, ми ще раз для всіх пропишемо правила в групу, скинемо, як має виглядати хештег. Скинемо посилання на United by Sports, можете перейти, підписатися і з хештегом виставляти пости. Да. Ну і чекаємо дуже зустрічі з кожним із вас в ваших регіонах. Сподіваємось, що вам буде також цікаво долучитись до інших активностей, які проходять разом з Інститутом модернізації з міста освіти та United by Sports. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, будьте активними, здоровими та бажаємо вам класного часу на цій осінній школі. До зустрічі! Дякуємо. Це, бо я думаю, що це буде круто, якщо ви виграєте такий набор. Добре, зараз у нас буде наступний етап нашого тімбілдингу. Ми пограємо з вами в нові види спорту. Взагалі, ми є асоціація мультиспорту, ми займаємося розвитком нових і доступних видів спорту в Україні. Сьогодні ви спробуєте 5 таких видів спорту. Ви пограєте в регбі 5. Хтось знає, що це таке? Ого, знають. Окей, дізнається. Ви пограєте в дочбол. Може, в школі хтось впроваджує. Окей, пограєте в фрізбі Ultimate. А ви на все руку піднімаєте? Я! На стройзаводі? Я! На молокозаводі? Я! Окей, спробуйте дисгольф. Дисгольф ніхто не пробував. А вже пробували, окей. І спробуйте зіграти в флорбол. Окей, коротко розкажу взагалі про нас. Ми є асоціація мультиспорт, ми займаємося зі школами. У нас є затверджена програма Міністерства науки і освіти України, яка затверджена, закріпована, ви можете вибрати її для своїх клубів, для уроків фізичної культури і типу ній. Ми займаємося вчителями, навчаємо їх, займаємося школами, відкриваємо клуби, проводимо олімпійські тижні. Багато-багато роботи робимо в сфері фізичної активності. І якщо у вас є якісь пропозиції до співпраці, якщо ви хочете про це розмовляти, то я відкритий, я ще тут, і ми можемо вийти на діалог. Ми вчора спілкувалися вже з багатьма командами, ділилися досвідом, як ми можемо співпрацювати з вашими школами. Ми відкриті, якщо ви хочете. Окей, я попрошу вас стати в коло. В коло, стаємо в коло. Опять в коло, опять присідати. Та що ж таке? Гри зараз не буде, ми просто перерахуємося на перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, добре? Окей, давайте з Олени починаємо і в ту сторону йдемо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Всі ми сідами. Там 4 місця, на 14:30. Та заїздів, так? Угу. Щоб не мене тікали. Ясно. Коли сяду, значить, буде без екскурсії. Ясно. Добре. Чуєте, Олена Антонівна? Привіт. Я хочу забрати їх машину. Вони в 12 мають виключити. Що це? Ми Лена, друга. Вона трохи познімає. Зараз іде. Парі! А дитя не влоги. Штатива не взяв, мене вже було. Окей, перші номери, підніміть ручку. Перші номери. Тренери, хто вже пішов на локації. Я вам сказав піти на локації, так? Візьміть манішки ще з собою, будь ласка. Перші номери.
Ви йдете от туди, до кудрявого парня, його зовут В'ячеслав, він покаже вам таке, що таке дочбол. Окей, другі номери. Номери, піднімаємо ручки. Другі номери, номери. Ви підходите ось сюди, на цей квадрат, до Назара. Назар, де ти є? Назар пішов за мені. Назар, це твої люди. Так, от там, де рекліни м'ячі лежать. Спробуйте гру рекліни. Треті номери. То, мабуть, третій треба номер. Зараз сказати перед початком, щоб ви всі пам'ятали. Окей. Четверті номери. Четверті. Ви йдете там, де ворота маленькі стоять, на футбол. І п'яті номери. П'яті номери, які залишились. Ви йдете до красного кошика на дізволь. Ми граємо кожен вид спорту 15 хвилин, потім міняємося. Зрозуміло? Окей, я скажу, куди ви далі йдете. Зрозуміло? Окей. Все, пішли. Коли буде заміна, да, треба буде ще зробити мені оголошення про екскурсію. Добре. Все відміняється. Нас треба буде всі команди. Зараз стоїмо ряд і на першу другу розпочинку. Ви з нами? Вітаю. Там шуба мушна. Це? А це найковська. Це така, типа, от така шубка. О, я до тої мощної команди прийду. Передавив. Я скоріше жив, да, чи мертвий. Капітан команди. Це на лідне, так? На шию налазу. Де пробив? Через рука? Так, оце так і буде. Нормально. Ковбойські війська. Давай через рука. Ковбойські. Галки на фрі. Хто грав? Знаєте, так? Треба блин тонесу за зону суперника. Але біля позиції не можна, коли десь у вас рюкзак ні кроку не можна робити, так? Якщо десь падає, десь перенесе інші команди. Коли тиску суперника, бити позиції не можна, можна лише перекривати. Якщо передати, то я можу сплити, чи я збиваю десь місць. Розуміли, так? Так. Тобто вам можна сказати, як треба забити, так? Він грає за мене, він помагає. У вранці ще мега команда. Передачу відновити, це бал. Будете відповідати. Все, це відновити, це бал. Зрозуміли? Як казала Альона Геннадьевна, а ви знаєте? Та там YouTube все йде. Так, перейдемо ще. Четверо людей зараз входить. І четверо людей входить. Вам до команди всі чекають, як вони нас помічають. Злата! Як тобі кепка? Можу. Але це щоб здалека кидати. Ну, тут Анас і
У нас одна точка, так? Так. Тут просто не поіграємо дуже багато. Та я. Це як бочки. Та що ви в мене цілитесь, ну? Давайте ще останній раз спробуємо, і зараз спробуємо по командам. Команда? Ні, зараз ще раз спробуйте. Добре. А, зле. А, треба швидкісно було брати. Так, а те? Зараз станьте дві команди, ми візьмемо два кольори. Давай мені рожево. Рожеві! Ну там без шансів було, то вже. Матч реванш. Та він буде казати, Ілля. Він засікав. Бать, гра до трьох очків. А що? А, взяли рожеві. А мені ще? Чи то? Моя ж? Я тут була заключальний. Все, я зараз все. А що ви аж так? Я так зрозуміла, чим більше, тим більше цей? Та ні, до цього. Ну, я сказала, у вступ, то воно буде неначе. Так показала, що так повинно йти за ключем. Дарілка подивиться ключем. Давайте. Ні. Ну, понятно, что... Не свя! Папилу!
Оля, що бігаєш? Та, знімай. Дивіться, бо зараз ваша тарілка летить. Ще. Я працюю. Так. Остатнє. Ще одна. Ще одна тарілка. Андрій, ще одна тарілка. Саме я була, ти скажеш, директор, де була? Ще, мабуть, тут денчатом. Іля! П'ятий день із Бога, ви до мене. Що? А ми ж зробили то внизу болить. То що, бачиш, на йогу зранку не пішов, не розім'явся. Ви тримаєте стрічку, то людина може стати. Це обов'язкове правило. Так, інші можуть жити. Конкретно більше правил цієї гри я розказувати не буду, тому що, на жаль, ми не зможемо сьогодні використати м'ячі, оскільки розміри поля того, що тут розміщене, те, що має бути в реальному розмірі, я думаю, що ви бачили, впливо в США, які там поля, там, ну, просто має бути величезне поле, ще кілька зверців. Добре, розповідаю, що ми зараз будемо займатися. Зараз прошу кожного взяти собі пояс. Перевірити, якщо пояс зломаний, відкуди інші, тому що є достатньо кількість поясів для кожного ціли. Тут є деякі. В нашій громаді, до речі, є залізний такий Олег Васильович, який заслужений мастер спорту по регбі, по-моєму, він якийсь наш тренер. І стрічки, в нас займаються діти регбі, да, оцим 5. Це не буквально, для нашої країни це не дуже популярний спорт. Кожен бере собі по дві стрічки, і біла, і чорна. Кольорів. Біла і чорна. Зараз я розповім, як їх чіпляти, не гарно. Зрозумів. Так. Чи всі потенційні учасники виграють? Бігать, бо їм не м'язно. Добре. Ну це така активна гра, можливо, бігати вам прийдеться. Активно прийдеться. Активно походити. Можна спробувати. Походити. Рекомендую активно, так. Отож, чи в кожного є стрічка, біла та чорна? Кого немає, тримайте тих. Стрічки потрібно почепити паралельно
одна у одній вздовж по тілу. Це означає, що вони мають бути ось тут, не спереду. Марина, чого халтурим? Паралель. Чому буде полягати гра? Певний момент часу, коли я дам команду і гра розпочинається, кожен грає сам на себе, за себе. Тобто команди тут немає, але вам треба придумати якусь тактику, яку маєте у своїй голові. Чому полягає суть гри? Задача кожного гравця – заставити інших позбутися цих стрічок, тобто зірвати їх, а самому залишитися зі стрічок. Кого більше стрічок не буде? Ні. Це теж можливі варіанти, але основний варіант є в тому, що хто залишається зі стрічками в кінці, той виграє. Тобто умовно залишається три людини в кожному по стрічці, зривають один, виходить перед останній, лишається останній, перед останній. Хто останній зірває стрічку, а в нього ще є, той переміг. На чому? Дві стрічки? Ні. Тобто, якщо вам пусту зняли, то у вас, можна сказати, одне життя пропало, ще можете жити. М'ячі ви сьогодні не застосовуємо, вони лежать просто як реквізит. Тобто, все, що вам треба, якомусь зірвати стрічку, а тобі не дати. Але обов'язкове правило. Це абсолютно неконтактний вид спорту. Понятно, не даремося. Битися, боротися, класти когось, сломати, бити не можна. Коли, наприклад, я намагаюся його зняти, я не можу ні встати, ні втримати. Стрічки тримати не можна, зав'язувати не можна. Тобто, отак рукою прикривати теж. Не можна. Тобто, вони для вас висять, як точно. І відбивати так само руки. Відбивати руку не можна. Тобто, якісь навики боротьби тут застосовувати не можна. Прошу уваги, будь ласка. Добре, отож, ми можемо зайти на це поле і розпростити так, як тому зручно. Як хто обирає собі тактику, яка в кого стратегія. Можливо, хтось хоче грати лінію, стояти в кутку. Можливо, хтось хоче бути... Так, що хотіли? Так, добре, чи всі? Ваня зараз застосує того, його. Не можна штовхатися. Де в руках, а де в цьому. Добре. Залишається 5 гравців. Добре. Ха-ха-ха!
вважається як абсолютно вихід з поля. Тобто, неважливо, чи у вас 3, чи 5, чи одна, ви все, вийшли сюди, ви все, вийшли з них. Тобто, що там трошки знімаєш? Привіт, гарно знімаєш все так. Ну, ще добре знімаємо. Якість. Урівняти колись. Мені тебе треба. Два на два! Хто виграє? Хто виграє? Хто виграє? Це м'яч на дефіналу дані. Так, два на один! І хочуть вийти, вийти до кінця. Все, вас і вийшли, маєте атакувати. Команда Рожева атакує. Є, все, добре, 1-1, стаємо ще раз. Добре, так, команда, готові, що приїхали? Хто подає, не знаходиться в полі? Добре, так, команда, готові? Ува! Можете прийняти так. Ладно, добре. Все, можете прийняти. Як все виходите? Ти став, знаєте. Ну, бій, щоб дійшли. Скільки можете прийняти? Ви можете до зрані в ній підходити. А, то я? Так, так. А. Опа, опа. Добре, все, вибрали. Добре, виходите. Міняйте подаючи, щоб кожен грав. І так само. Так, воно. Добре, так, хто там команди на червону лінію? Так. Увач! Руш! Ні, ви не могли кидати. Треба розвітувати нас. Хочеш ближче, щоб кинеш? Можна дивитися питати. Хочеш ближче! Коли зміна? Що зробити? А мені ще треба голосно сказати. Давай, збавляй. Зміна локації.
Але увага, увага, всі учасники оголошення щодо екскурсії. Уважно, всі мене чують. Екскурсія буде в 14.30 стояти, вже від'їжджати в 14.30 два автобуси. Ось тут зліва. 14.30 вже від'їзд. Тому всі, хто встигнуть, сідають в автобуси. Екскурсія буде до Шацьких озер. Ми поїдемо в Шацьк, там буде екскурсовод. І він нас поводить по мальовничих місцях. Ще раз, 14.30 від'їзд двох автобусів. Хто має можливість, може їхати автомобілем. Всі почули? А хто їде на екскурсію, ну підняли руку? О, супер. Все, тоді займаємось. А ось тут повинно було бути село на Трогоні, але зараз він в Польщі. А, це вже пузує той хлопака. Треба виграти цей. Ці ж знімаються. Правильно? Так, кого би то мені? Так, мені треба волонтера. Волонтера мені треба. Нема волонтера. А що, з телефоном походити? Хочеш, Софійка? Я одна. Вже змучилася? Все, коротше, ходиш, знімаєш. Угу. Та можеш, ну, собі так полегше. Ну, так тримаєш, щоб тобі руки не втомлювалися. Угу. Знаєш, що познімати, Софійка? Познімай, отам, як клюшками грати будуть. Отак, а як знімати, так? Все, воно вже знімає. Окей. Це все в Ютуб йде. Отак, не відчуваємо. Зараз відчуваємо. Я. Где?
Там мене ніхто не зробив, бери. Там мене загубив.
Ти урода! Ні, вам так написали. Писали, то мені там Галя писала. Так. Що, все, дякую тобі. Що? Я давав поблогерувати Софії. Що? І запал, знаєш. Зараз.
правку на вітер. Волонтери, ви не хочете? Добре, дивіться, зараз в команді виберуть одну людину, яка не буде грати, а буде тривати місце. Люди потерпі як на всі будуть грати, щоб не тривати. Я вибрав. Ви будете і надіюся, що хватить. Добре, тобто ви подаєте місці. Нас буде десь 5 євро, тобто всі будуть грати. Всі будуть грати, всі будуть тривати. Добре, як починається грати? Ви можете бачити, є три м'яча з того боку і з того боку. Відповідно, ваші м'ячі ви бачите за правими м'ячами, чи тільки справа. Ви за тим бачите, відповідно, прилегти за цими м'ячами. Як ви будете грати? А ми стоїмо по червоних лініях. І на старт увага рух починаємо бігти і грати. Добре, стоп, все є. Тобто ви біжимо м'ячами, наприклад. Можете всі троє бігти, а можете сюди бігти. Ми дозволимо сюди бігти, щоб ви брати м'яч. Щоб м'яч було сильно, його треба розблокувати. Давайте на жовту лінію. Ви це можете вийти як кінцом, так і самітами. І ми починаємо грати. Добавити. Все, висновки. Є якісь питання? Два питання. Можете бігти? Ну, так, він буде бігти. Ви не забуваєте, бо коли десь буде подавати, вони вже мати. Так, так, так. Ви не забуваєте. А по три, нормально. Ні, ми... Добре, так, давайте. Thank you.
Починаємо. Поки не залишиться один, так? Зараз не... Довго нам прийдеться сидіти? Трошки відпочинути, ви хотіли відпочинути. Тут не треба бігати. Я відпочив би без стулу. На мене стоїть сторони. Ну, російський шпагат. Это я могу. Все нормально, работаем в паре просто. Нет, тарелок я привык есть. А мы сидим. Лера, давай. Еще раз начать. Три, так. Три, начинай. Три. Ну, хорошо,
А тут же попарний. Ну, то помірний, діти. Так, ну, і так. А то переможний, то все спорт.